Коли наша знімальна група опинилася на місці пожежі, рятувальники вже працювали повним ходом. За словами рятівників, зайнялася дерев'яна стіна в актовій залі. Полум'я сягнуло самої стелі та пропалило чималу дірку. На тушення пожежі було визвано підрозділення 8-го отряду, 8 відділень, і 2 відділення було 9-го отряду з закритих об'єктів. Задіяно пожежотушення. На приборкання полум'я у рятувальників пішло майже 4 години. Роботу поліклініки з початку пожежі призупинили, а частина персоналу та відвідувачі, а це більше 400 людей, були евакуйовані пожежниками. Все было организовано, пожар обнаружили сразу, пожарную вызвали буквально в течение 2 минут, приехала мгновенно машина, сотрудников эвакуировали организовано, не было никакой паники и пожарные сработали очень быстро, поэтому никто не пострадал, все в порядке. Официальную причину пожежі поки не виявили, проте працівники лікарні припускають, що це було коротке замикання. Сотрудники услышав задымленность, сразу же вызвали пожарную часть. І спасибо пожарникам, вони швидко ліквідували пожежу. Площадь возгорання десь 20 метрів квадратних. Пожежники води при гасінні не жаліли, тому тепер на 3-му поверсі без відер не обійтись. Усе протікає. Проте вже завтра поліклініка повернеться до звичайного режиму роботи. Єгор Ромахло, Сергій Гончар, новини 11-го каналу.